реалізовувалися 14 проєктів. Касові видатки станом на 1 січня поточного року склали 128,3 мільйона гривень, що складає 98,9% від суми ТФРР, яка була спрямована на нашу область. Замовниками по 6 проєктах виступив Департамент будівництва облдержадміністрації, по 2 проєктах – Миргородська та Лубенська міські ради, по 1 проєкту – Кременчуцька, Лохвицька, Піщанська та Бутенківська місцеві ради. Щодо динаміки освоєння коштів ТФРР, починаючи з 2015 року, представлена на графіку. Як видно з графіку, 98,9% освоєння коштів ДФРР є найвищим показником за всі роки з моменту запровадження даного фонду. А порівняно з 2019 роком, коли до державного бюджету у зв'язку з неосвоєнням було повернуто 83,5 мільйона гривень, темп освоєння коштів ДФРР зріс на 43%.